Да, к нам очень подробно объясняется национальное сегодня. Он выключил. Пожалуйста. Микрофон, извините, пожалуйста. Зараз я пробую коротко. Самарно є, просто есть такая специальность, не хочу роды помещать на все на трудно. Ой, что все? Там два трудно. Не хочу. Я обещаю, я думаю, что у меня стало делать. Значит, парковое обслуживание 2004 році, зараз уже цілі 15 років. Я не буду зупинятися на переговорній частині. Єдине, що я тут підкреслю, що він на дуже комфортній відстані від Києва, це розповідає, це і недалеко, і не близько. Чому так? Тому що тим, кому цікаво, він знайде сили приїхати. Кому цікаво, він буде їхати, це дуже добре. Зараз актуальні проблеми тут такі. Перше, від чого створюється парк? Це саме телевізійне питання на місцевому рівні. Всі місцеві жителі мають отримати розповідати. Зачем це робити? Друге, це тут містичні розвозини, це міські очисні споруди. Там підключається ще один завод і трошки там перевищення зараз, вони не справляються з цим. І це тече прямо в річку, фактично воно йде на таке традиційне місце відпочинку. Зараз цього вже немає. І воно проходить через два болотних масиви. Далі болото вже фільтрує. Далі воно вже гарно. Як приклад праці болота, дуже гарно. Але для природи, ну, ми будемо далі скажу, як ми будемо зробити. Ще проблема – це фактично сосна, якщо не прийняти швидких якихось заходів, сосна зникне вся. Якщо ми робимо, дивимося зараз, три роки засохло, три роки засохло. Ялина фактично вся зникла от ну, ясне діло браконьєрство. Дуже високий фактор турбування тварин. Це грибники і чорноокі археологи. От, я підкреслю за грибників, тому що це такі тиха охота, все тихо, але ви не можете уявити, як це взагалі відбувається, коли заїжджають машини сотнями. Не то, що є тури. Заходять автобуси, приїжджають в парк, вони з жабільками, з фонариками ночі, 2 часи ночі, ідуть шукати друге. Ці всі питання, я думаю, що треба не тільки ставити, а і потрошки вирішувати. Перше, парк повинен бути відкритою, зрозумілою установою, з позитивним іміджем. Але, як знаєте, от як в квартирі, ми всі дуже всі краплі бачимо, але і справи варіює. Без господаря ніхто не йде на кухню, правильно? Точно так і тут. Є територія парку, оце можна, оце не можна. Правда. Не як, от я хочу сюди заїхати, я хочу сюди заїхати. Ні. Є дороги, по цим можна їхати, по цим не можна їхати. Все. Пошук фінансування на вирішення проблем стічних вод. Я думаю, що це повинно бути і місто, і область, і частково, можливо, буде парк, який ми ще не вирішили, тому що там досить великі суми. І, ну, власне, на цьому етапі, я думаю, що треба запросити фахівців, які скажуть, що треба. Можливо, якийсь активний ІЛ чи якихось нових бактерій, подивитися, як це буде працювати, спробувати, яка сума. І потім вже відпрацьовувати ситуацію, як, що треба для цього, власне. Тому що зараз, фактично, зеркало води 100 гектарів, воно мертве. Його точно знає. Боротьба з браконьєрством. Дуже коротко. Браконьєри у нас трьох видів, умовно. Це випадкові, вистачили послугу, застояли приділи за того, що там промишлені ті, які підтримесо на клубосу, підтримесо. І мажори. Всі трьох – це зовсім різні соціальні групи. І, ну, зрозуміло, що і робота з ним зовсім різна.
Тому що якщо селянина можна заїбати штрафом там, в 5 тисяч гривень, то може навіть це не буде смішно. Тому я не буду зараз на цьому дуже зупинятись. Ну, коротко так, якщо, скажімо, мажора краще поставити фотолучки і сфотографувати. А ще краще в режимі стрім просто викинути всі. Просто його, ну, якщо так сказати, грубо і прямо, виставити його дураком, щоб з нього сміялись його ж люди. Тому що він може купити і адвоката, і суддю, і всіх. А коли він може сміятись, то зовсім інше. Ну, якщо ми говоримо про браконьєрство, воно було, є і буде. Ну, питання в тому, скільки і об'єм. Тому що зараз всі лосі, які заходять фактично, ну, їм не дається вже. Зменшення фактору добування тварин. Це обмеження в'їзду, швидкості і інші регулятивні заходи. Вони можуть бути зв'язані з якимись сезонними явищами. От тут приклад, це коли весілля у сірої жаби, є місця, де вони збираються на дорозі. В ці часи просто ми говоримо, що, будь ласка, зменшуйте швидкість і їдьте не по дорозі, тому що жаби збираються рівно на дорозі, де голий шлях. А по траві. От там пів метра. Все. 5 кілометрів. Ви приїхали, спокійно не їхали. Тому що зараз, ну, картина дуже неправильна. Коли йдеш, і там цих жаб можна відомо справити. Ну, зовсім не так. Я вважаю так, що якщо це об'єкт природно-заповідного фонду України, то повинно бути, як кажуть, такі хлопці, благовійні перед життям, незалежно від того, чи це жаба, чи це воз. Люба жива істота на території ПЗ повинна охоронятись. Це перше. І друге, якщо ми будемо говорити про охорону, ну, скажімо, жарт, то я думаю, що люди задумаються, що про лосів ми теж будемо дбати чуть-чуть. Напрямки розвитку Вишнянського національного природного парку. Природоохоронний, науковий, околоосвітній, рекреаційний і соціальний. Я думаю, зрозуміло, коли буде охорона, також буде підтягуватися наука, освітній і соціальні. Всі вони між собою дуже зв'язані. Я зараз спробую трошки про них розповісти. Значить, для розвитку парку необхідно. Перше, провести комплексну оцінку території парку і господарського наукового природоохоронного прикладного використання, яка є на сьогоднішній день. Тому що ситуація міняється і там треба буде робити зараз нову про організацію території якраз дуже вчасно. Визначити пріоритети наукових дослідних робіт, околоосвітні та діяльності парку. Оптимізувати використання робочого часу працівниками парку. Ставити якісь завдання, щоб вони розуміли, що є якась еволюція. Сьогодні, скажімо, ми збираємо службу охорони і вивчаємо хижих парків або сліди, щоб вони якось трошки розвивалися. Тому що вони їдуть в ліс, що вони робить? Вони так катаються. А коли буде якийсь рух, вони будуть розуміти, про що мовити. І обов'язково треба брати участь у наукових, освітніх проєктах, місіях і різних заходах. Фінансування. Саме такі, як кажуть, головне питання. Одне із. Це включитись в пошук грантів, додаткове фінансування, провести роботу по формуванню спонсорських пакетів для різного рівня спонсорів. Що це значить? Ми, скажімо, починаємо працювати з установами, з банками, з брендами, з приватними особами. І вони повинні розуміти, от, якщо він хоче охороняти подолів'я, які сидять, скажімо, кормові рослини для гусениць, мені треба 10 тисяч гривень. Якщо я хочу охороняти лося, і мені треба два ошейника GPS координатів, це $1000 один лос, один ошейник, значить мені треба 2000 гривень. Коли це буде людині зрозуміло, чи там, скажімо, представнику банку, що він дає гроші на якісь конкретні реальні справи, це набагато простіше, чим просто на охрану природи. Перший етап – визначення території парку на місцевості, встановлення всіх аншлагів, зараз не стоять, але так трошки хаотично. Закінчення роботи по розширенню території парку, приєднання заказаних подолівки жалоб. Тут я підкреслю, тому що там є Свердлеров Камишок, одна з таких значних на території України, яка занесена в Червоної книги, Бернської Бонської конвенції. Облаштування заповідних зон, створення позитивного іміджу парку на районному, регіональному, державному та міжнародному рівні. Тут на цьому рівні ми говоримо про регулярні публікації ЗМІ, постійні прес-релізи про новини в парку.
Створення комфортабельних місць короткострокового відпочинку, розробка екологічних стежок, пізнавання просвітніх маршрутів, пішохідних, велосипедних, кінних, лижних, автомобільних, шведської ходи, екстрім, релакс. Зараз вибір дуже-дуже великий. Такий плакат дуже гарний, є один. Я думаю, що таких плакатів повинно бути на всіх точках в'їзду, у всіх селах, в самому районному центрі, тому що це лицема, це в кантинці і тітілька. Якщо тітілька красива, хочеться купити, правда? Це ми хочемо спробувати зробити мобільний додаток для Android з QR-кодом. Це такий якби варіант вільної екскурсії, чого, коли людина хоче просто прийти і як вона каже, я хочу подивитися парку. Будь ласка, береш, пішов, підходиш до дерева, QR-код включив, ага, сканував дерево тут. Далі він каже, так є, зараз зробили вже ніжені, дуже гарно. Йдеш по місту, ага, там церква така, вони дуже класно працюють. Людина якби гуляє сама, але вона не згубиться. І вона постійно, як інтерактивно, може спілкуватися з природою. Це дуже класний такий хід, я думаю, що воно повинно працювати. Розширення території парку. Це теж, я вважаю, дуже такі актуальне питання, тому що у нас є Всеволодівська обсерваторія про історичні погані, там є людина, яка дуже ними переймається, він вже це все підняв на міжнародний рівень. І фактично, якщо нам вдасться домовити, що ці погани зайшли в парк, це дуже буде класно, тому що зразу буде статус території зовсім інший. Долина Більшичапель – це є колонія білої цаплі, змішана колонія біла, рижа і частково сіра цапля на заломах камиша. І дуже гарно виглядати, вони нижчі рівні. Для безводчого місто просто змістить. Безводівська аеробна система – це система ярів, екологічні, теж дуже цікаве місце. І Прилюхівський став. Це непогане місце, яке зараз, на жаль, там господарі міняється кожен раз, і воно таке, як знаєте, як сиротно. От ми там навели порядок, я думаю, що було погано. Тут коротко це влаштування міст для кемпінгу різних форм туристів, туризму, підготовка концепції візит-парку, підготовка концепції та збір матеріалів для музейного комплексу, які включають в себе музей природи, музей бджоли та бджолярства, інтерактивний музей українського побуту, музей української казки та міфології. Я думаю, що бджолі ясно, а музей побуту я бачив у Молдавії, формулюю проєкту «Благо туристики». Це дуже класно, коли ти можеш прийти, попробувати, можеш взяти там батіг, там, допустим, послухати. Не просто абстрактно ти на це дивишся, як воно. А ми хочемо, взагалі, я хочу ті люди, які ще залишили живі, щоб, скажімо, людина приїхала і вона могла разом щось робити. Спробувати український побут, як живе українська сім'я. Тобто це не такі, живий. Організація живого куточка візит-центр парку. Я думаю, що тут по невеличкому подачку створив треба тримати, тому що близький контакт завжди дуже гарно сприймається людьми. Залучення місцевих жителів до співпраці з відвідувачами парку і туристами. Тут у нас дуже депресивний район, дуже велика проблема з робочими місцями. І, скажімо, якщо там далі я покажу, якщо ми розробляємо маршрути, турист може зайти, скажімо, відвідувати, що є така хата, куди можна зайти. Там його принесять хрущом, ще чимось. Тобто він, це буде добре і господарю, тому що це і далі. І власне парк – це теж добре. Тому що ми знімаємо себе частину відповідальності. Створення карти з GPS-координатами, маршрутів руху, постежок, місць відпочинку, місць придатку для ночівлі, придбання продуктів, ремонту транспортних засобів. Це треба для того, щоб людина себе на території. Територія невелика, 110 тисяч гектар, але вона дуже відірвана від сторони. І дуже часто буває так, що я просто живу в центрі парку на хуторі і приїжджаю, де я? Я кажу, то ти от кілометр до дороги. А в людини вже пам'ятає. Підготовка до випуску сувенірної продукції, посвячена членським населенням Прилуківки. Об'єкт там слої фауни, продукції, кладені чашки, ручки, сумки тощо. Створення каналу парку на Ютубі. Короткі пізнавання вироків про сезонні явища, цікаві природні факти та інші. На території парку. Ось тут приклад такого ролику, якщо уважно подивитись, оця мурака не працює. Щоб дивитись. І тут дуже гарно давати такі інформаційні приводи.
коли люди починають поступово привикати до цього, дивитися, і можна почати якісь обговори. Ви бачите, він чиститься, чисто і працює. От. Активізація інформаційної присутності парку в інтернеті, соціальних мережах, блогах, дружніх та партнерських сайтах. От, власне, тут приклад такого ролика, який це наші партнери, який відображає, ми говоримо, от, дивіться, зараз така погода, так? Є такі умови і є такі можливості. От. Тобто, якщо людина сидить, от ви зараз сидите в Києві, я думаю, кожному захотілося покататись на собаку. Так? Тому що тут вийшло, собака наступила на фотоапарат і вийшла реклама Фішер. Ну, так, звичайно, вийшло внутрішньо. Значить, залучення науковців України і матері доручення флори і поліфауни. Ми робили так, всі ми, що ми виконали в дуже гарному стані, ми робили так, ми давали оголошення, парк заполошує науковців на таких умовах. Ми надаємо транспорт житлопроводника, ви у нас працюєте, цікаво хоча б одну точку. Просто приїхати, зробити якісь пару дозборів, подивитись, є комахи, чи, скажімо, якісь малюски, чи кажани, неважливо. І це дуже гарно працює, люди можуть приїхати дуже близько, компактно, тому що це вже не підключено. Людина приїжджає, я кажу, тут мені треба, треба, скажімо, молодий автомобіліст, такий ґрунт. Все, я саме взяли карту, за один день все об'їхали, компактно, близько шли. Матеріали отримали. Жодного разу не було, щоб науковці не дали матеріали. Проведення організації говорити фонду, моніторинг видів фонових видів та рослин. Вивчення стану рідкісних та закликаючих людей. Це на території парку Чорний Городок і Мідянка. Мідянки стало зараз набагато більше, до речі. Налагодження та оптимізація системи охорони та впровадження нових методів. Фото, відеозйомка, аероспостереження та інше. У нас, з одного боку, я думаю, всі знають, військова база, яка на всю Україну зрозуміла в жовтні. І я думаю, що краще з ними співпрацювати, тому що коли вони пускали спецназ охороняти, це був такий ідеальний збивний момент України. Тому що ходили спецназ на нижчі офіцери групи. І не було нікого. Зразу зникли якісь цивани. Нікого. Можна було ходити, нікого не. От. Значить, відпрацювати та налагодити біотехнічні заходи по приватній будівлі різних видів тварин. Штучні гнізда, солонці, майданчики. Для чого це потрібно? Ми можемо робити якусь концентрацію тварин. По-перше, це і для природи дуже гарно. І можна управляти розумних. В межах, звичайно, для того, щоб, тому що зараз проблема така. Туристи приїжджають, покажіть що-небудь. От нібито німці приїжджають. Сережа, як національний парк, я говорю, так, де животне? Ну, йому після Мюнхена, йому важко об'яснити, де животне? Впровадження їх технологій, наукових і сурпозитів і природоохоронних заходів, створення відповідних баз даних. У нас є люди, які цим займаються, я думаю, з цим, власне, тут ще проблем не буде. Такі рідкісні знахідки, це було спостереження струбленої струми, якийсь випадковий залив, на неї збився компас рушення. От. Обов'язково, навіть якщо фотографія не якісна, обов'язково треба ставити, тому що це дуже підвищує статус території. Коли ми говоримо, от Віщанський парк залетіла струбленої струми. Це вже і публікація в пресі, наукові преси, ну і так далі, ну зрозуміло. Ще раз, тут, я тут більш розширено, це реалізація підвищення майданчиків, ми робили такі майданчики. В цьому році якості прикладу, я можу сказати, ми робили майже всю зиму, я робив тут такі фотострічі з телефона, і всі бажаючі здавали бажаючі, не здавали гроші на будівлю птахів. Власне, от всю зиму діли все ці саниці, сімечки, ну, завдяки фотозустрічі, скажімо так. Значить, робота не стерилізована. Це обов'язкова річ, вона повинна бути, повинен бути контакт, тому що такого не повинно бути. Оце дуже гарний показник роботи відеоекскурсії. На території парку не повинно взагалі такого бути. Це повинно бути таким чином. Анкети, зустрічі, співбесіди, формування правильного відношення до живого. Для чого потрібні анкети? Коли ми робимо анкети, ми беремо усередину якісь дані. Скажімо, там пишемо большой кадоврик, наприклад, чи там якісь там, ну, кронше. Місцеві не будуть розбиратись. Вони побачили карбас. Все. Але коли ми отримуємо ці анкети,
то ми получимо перше, ми получимо якісь дані про тварин. Друге, ми отримаємо дані про людину, який це цікаво. І ми будемо мати вже якби дві точки відліку. Тому що якщо я отримую, скажімо, два фотографії, я буду знати, що в мене в директорі парку є друзі, і там можна спілкуватися. Такі вже, що кажуть, так, не байдужі. Це дуже важливо. Зустріч, я думаю, зрозуміло, співбесі для те, що формування правильного відношення, на жаль, ми, я думаю, знаєте, що для більшості, скажімо, харшак – це харшак. Його почали пробувати стрілити, а потім подивити, що поступово це треба міняти. Оце був випадок на території, першу заліз. Теж показав там і груд, то він здух одним словом. Ці всі речі повинні дуже оперативно на них треба реагувати, тому що якщо так є, скажімо, виснажений крах, його ще можна рятувати. Так? То якщо місцеве позвонить, в мене був випадок, я йду, в мене такий крашак сидить, я приходжу, бігаю. Ми його рятували. Я це вивів окремим рядком, тому що болота вічні, вони такі абсолютно складочні. Ну, там такі джунглі, воно дуже красиве, і болота асоціативна, це і Гіндівська трясіна, і там і Азорія зі стіх, і що угодно. І на туриста воно дається дуже гарно діє. От. Там чим гарно, що, скажімо, болото всього 600 метрів, воно невеличке. Але за ці 600 метрів міняється повністю ландшафт. Я не ставив слайди, тому що часу немає. Ви можете подивитися Вольхолодоліс, Дорізняк, Тарфіанник, Калин. За всього 300 метрів. Там, зараз нам включить. Значить, тут облаштування місць для спостереження за тваринами та для любителів, передовища і фотографів, організація клубу друзів ТАХУ, парку, дитячого та дорослого відділення. Залучення волонтерів та любителів природи до роботи парку. Розширення послуг, які надаються парком, прокат туристичного спорядження, проведення та підготовка сезонних днів відкритих дверей для журналістів. Весна, літо, осінь, зима. Та ж рух, який вам несусь. Я повністю впевнений, що парк повинен бути відкритою установою, дуже контактним. Тому що на території фактично статусно національний парк – це установа національного рівня. І вона повинна задавати тон на території. Ну, скажімо так, можна сказати так, моду відношення до живого. Підвищення якості туристичних послуг. Це підготовка гідів, підготовка інтерпретаторів природи, розширення мережі екостежок, інтерактивне спілкування з відвідувачами парку. Подарункові сертифікати. Значить, як послуга можна зробити так. Ми робили так в других сферах, дуже гарно працює. Людина, яка сидить в Києві, вона хоче подарувати або своєму партнеру, або дружині, або ще комусь, кого є з нас, і вона просто дарує йому сертифікат на 1000 гривень. І він з ним до нас приїжджає і каже: ребята, я хочу на 1000 гривень розлічити. Це класно, тому що, скажімо, там, я не знаю, четвер, п'ятницю, в офісах всі сидять і думають, куди поїхати. Тому як от такий механізм якби приваблювання людей як в якості туристів дуже гарний. Віп обслуговування. Це люди, у нас були такі випадки, коли, скажімо, топ-менеджер в компанії хоче запросити топ-менеджера в компанії. Ну, а тут є проблема в чому. Як правило, ці люди дуже рахують час, і вони кажуть, що Сережа, ти можна би перевірити. Ми коли знаємо, скільки ми зайдемо, то скільки ви. Помінутно. В таких випадках береться секундомір і пішли місце. Чим це добре? Звичайно, ці люди платять. Але набагато краще такий випадок може бути теж в Україні. Завдяки такому обслуговуванню ми людину проводили по болотах і 2-4 години. І потім, коли ми вийшли, я кажу, Сереж, давай, може, я ребятам допоможу, що в той рік парк отримав фінансування. Навіть за рахунок того, що по болоту проводили дві. От. Спостереження природи. Це дуже важливий нюанс, я вже про це говорив. Коли люди хочуть щось побачити, що не. От. Тому треба мати якісь завжди записні варіанти, коли, скажімо, ми прийшли по цьому, що то подивилися нема. Значить, є якийсь запасний варіант, що можна подивитися. Ну, зараз дуже багато зайців, вони зараз ці весілля, то вони в клянки немає на місці, вони бігають і дуже багато не подивитися. От тут маршрутів досить багато вже, зроблено, що не хоче,
Вот приклад маршрута. Мы выходим у цей офіс парку. Люди приїжджають, ставлять машину і пішли гуляти. Зараз дуже багато людей хочуть просто гуляти пішки. Їм більш нічого не треба. Навіть екскурсії не треба. Просто гуляти пішки. Але вони повинні знати, де йти, що вони побачать приблизно, і ну, якби небезпека. Тому що якщо людина не друга апаратура, то вряд ли він трошки хвилюється. Ну, тут такі елементи ландшафту. Тут чим гарно, що по-перше, нема ніякої реклами, по-друге, нема асфальта. І пересічений ландшафт, він дуже гарний для ока. Тому людина відпочиває. От, в цілому це дуже гарно сприймається людьми, які приїжджають. Тут маршрут другий, він більш складніший. Тут він зовсім простий. А оце маршрут по болоту. Якщо тут людина буде йти і думати, як гарно, тут вона цей кусок вона запам'ятає дуже довго. Тому такі маршрути потрібні для того, щоб людина почувствувала вкус життя. Це теж людям подобається, тому що коли просто гуляєш, це один. Коли трошки якось напрягаєшся, дивишся якісь переходи, це зовсім друге. Ми плануємо використовувати, ну, фактично, як кажуть, брендірувати або зробити сіло можна з любого абсолютно. З тварини. Оцей кіт Тимоша, в нього дуже цікава історія, він у нас був такий, ну, всі приїжджали, покажи Тимошу. От. Тому фактично можна тут підсніжники. Да? От, якщо ми беремо пічну, це в першу чергу підсніжники, потім ряс, коли повністю все цвіте в лісі. Зараз чорний лелека став досить популярним. Ну і ось. Після лося дуже такою тварину, і якщо потім треба буде, я розкажу окремо про лося, бо дуже цікава така ситуація стала. Це ми були, я власне привів цей проєкт в парк у агротуристиці, це Польща, Молдавія і Україна. В Україні нас вчили, а в Молдавії я вже вчив, як працювати. І оцей товариш, він де жить, ну, його там покрив. У нього садинка така, і він дуже любить бобрів. І от коли ти говориш про тварину, це одне. А коли ти маєш прямого спілкування, це зовсім друге. Створення центру реабілітації тварин. І тут, чесно кажучи, хочемо, не хочемо, нас все одно заставлять. Чого? Тому що всі знають, що щось случилось. Ну, зараз мені звонять, не в парк, мені звонять. Сережа тут любить, Сережа тут ворон. От. Я цим займаюсь дуже давно, з 80-го року. Я тримав всіх хижих птахів, які зустрічаються в Україні, не тільки хижих. Ми їх піднімали, лічили. От. І власне ця робота вона дуже якби, потрібна, тому що навіть якщо ну, звичайний птах, ну, скажімо, той же конюк, його дуже багато це понял птах. Але, скажімо, сам Беркут, змія, ті види рідкісних птахів, які поштучні. Тому що якщо, скажімо, в гнізді вибуває партнер, то партнера просто може не знайти. От, відомий випадок такий, коли стелили болота, самець прилітав на льотів сам, не було пари. Це я все спеціально поставив. Це один із речей, які ми, ну так умовно кажучи, продають. Це тиша. Коли приводиш людину, міську людину в парк і абсолютно тиша, ну, я тишу вважаю як продукт туристичний. Другий етап це створення свят проводи відвідувачів парку туристів, наприклад, фестиваль пісніжників, зустрічі, журналі, осінь, 11 і так далі. Робити якусь атракцію, яка може піднімати людей. Щоб було цікаво поспілкувати. Зараз завдяки соцмережам люди просто розучились говорити. І коли, скажімо, буде якась точка, коли можна поспілкуватись, з'їхати, запалити вогнище, сісти в палатках, поговорити, воно поступово дасть якісь, далі ми говоримо, це напрацювання постійної клієнтської бази відвідувачів. Зараз ми робимо таким чином. У нас є партнери, Хаски, це наш коліна під медесні конюшні старої пристань. Є 30 км від парку на північ банний клуб. Там у хлопців 4 літри бані.
есть зеленая светлица, на территории парка. И мы робимо так, щоб всі люди, скажімо, сьогодні він приїхав в одну точку, ми йому кажемо, а отам теж класна точка, він туди. Він приїхав туди, а там йому кажуть, що там. Це абсолютно чесний бізнес. От. І я хочу, щоб парк був, знову ж таки, якби законодателем МОД, щоб статус ми були перші. Стабілізація роботи з місць створення журналістської бази для розглядання висотки прострілізів, збір матеріалів для мультфільмів. Робота по підготовці відкриття резистенту, резистенти планується готель, їдальня і музей. Випуск сувенірної продукції до початку туристичного сезону, створення серії короткометражних фільмів про парк. Оптимізація ведення цього господарства, впровадження до системи наближеного до природи лісівництва. Третій етап відкриття резистенту парку, підтримання системи охорони парку, підтримання позитивного іміджу серед населення через ЗМІ. Підтримка системи найближчого до наближеного природи лісівництва. Проведення семінарів, мастер-класів, воркшопів, що завгодно. Хтось хоче приїхати піднімати такі, будь ласка, ми створюємо такі умови. Хочете семінар, будь ласка, семінар. Одним словом, люба атракція на території парку, яка не суперечить нашим принципам, ми її, як кажуть, оптимізація всіх виробничих природоохоронних процесів парку. Проведення дитячих таборів, природничих шкіл, студентів і практик. Уже зараз звертається до мене з такими пропозиціями, але поки я нічого говорити не можна ці теми. Тут гарний приклад, коли один фотограф рятував лося, тому що от хлопці на ній їхали стріляти лося, але ну, не вийшло у них. От. Охорона, я вважаю, що така охорона, це вона повинна бути, але треба переходити на зовсім інші засоби охорони. Краще купити, скажімо, 20 подушок. Зараз є взагалі невеличкі камери, які розкидати по території парку і фактично накрити всю територію. Тоді, ну, є дві фази, скажімо так, є дві фази зробити браконьєрство. Пасивна і активна. Пасивна – це, помните, от фільм «П'єріша», демонстрація сім. Ми просто кажемо, у нас є туристи, туристи прийшли, подивилися. Нюанс в тому, що коли приїжджають туристи, вони не знають, хто перед ними. Вони бачать, їде якісь там на джипі. Хто вони? Їм все, вони сфотографували і пішли. Це місцеві, які бояться, які думають, бо це ж місце олігарх. Завтра приїдуть, морду набіють і так далі. А приїжджим до лампочки, особливо якщо дачини у якого фотоапаратури на 30 тисяч доларів, то йому той джип, джип дешевше стоїть, до речі. Ну, ви його розумієте, про що. Тому я думаю, що треба переходити на трошки інші засоби впливу на територію. Вони повинні бути спочатку в меті, а потім хто не розуміє, буде в самі. Ну, є приймання за розслідування, є затримання, є ще інші засоби розслідування. Я вже завжди розповідати. От, значить, розширення на кого діяльності? Ще? Все, я, значить, про нову дивіться. Я, це ботанічні, зоологічні. Моніторинг спостереження працювання зручно тим, що це гарний вихід на міжнародну раду. Тому що я запрацював ще жарко, його спіймали в Італії, вже на сільських контактах. Це приклад сумороковської фірми. Ми зараз вивчаємо цей приклад, коли з лосями можна працювати, вони ручні, з ними дуже класно працювати. У мене, от коло мене 200 метрів жила сім'я лосів всю зиму, поки їх не вигнали з цієї змиї тілі, скажімо так. Польові практики, дослідження. Це я спеціально поставив, тому що це в Польщі, коли ми були у цього господаря, він купив цю стодолу. І він каже, Сережа, я купив не стодолу, я купив історію. А потім вона стала така. От від того, який залежить, який був національний парк, говорить, власне, так. Я все сказав. Дякую. Прошу. Питання. Можна? Так. Загально креативну таку доповідь, цікава презентація. З нашої громадської організації «Пам'ять природи» заїжджали одного разу до вас в парк. Ну і от одне із таких зауважень. Дуже цікаві у вас маршрути, можна багато що подивитися, але все-таки недостатня інфраструктура, кемпінги, мотелі, кафе. Як ви бачите розвиток цього? Тому що приймати іноземних туристів, вони навіть запитують, чи є у вас гольф-клуб там, парку і таке інше. Не тільки банк.
Значить, дивіться, я приймав у себе американці, французи, ну багато. От тому ви дуже правильно сказали, інфраструктури взагалі немає ніяких. Як вирішувати це? Я думаю, що, по-перше, ми повинні створити гарний інвестиційний клімат. Тобто ми повинні сказати, що давай ми почнемо, ну так не знаю, може маленьку піцерію, хтось захоче поставити ще щось. От, скажімо, візит-центр, там здорова територія, вона зараз заморожена абсолютно, тобто, ну, точно. І коли люди, щоб ви розуміли, навіть іноземці, навіть місцеві, ну, щоб ви розуміли, місцеві можуть бути, але працює, що ви до тебе приїдуть, говорять про їх. І вони згодні платити гроші. Коли ми зробимо якусь хоча б елементарну структуру, да, щоб зробити це, в тебе печку і поле. Все. Нічого складного немає. Там нема до суші, так? Да? Перспективи. Звичайно, перспектив дуже багато. І давайте будемо економити час. Друге питання. У вас пари дещо дефрагментовані, так? І добре, не сусідні, масові, неправильно. В зв'язку з цим в мене таке питання, чи є вплив прилеглих агрогосподарств, ну, зокрема, вони використовують засоби захисту, так і пестициди, інсектициди, гинуть комахи, бджолові проблеми і навіть хребетні дзоріни. Чи є такі проблеми у вас, як їх вирішувати? Я знову вам дуже дякую за питання, тому що воно дуже актуальне. Більше того, я вам скажу, що я цим питанням трошки глибоко займався і, на жаль, є випадки, коли я зараз хочу свого дядька знайти, він погодився дати інтерв'ю десь ця парка, коли пестициди заливають ночі. Тобто, ну, скажімо прямо, ніякого контролю за пестицидами немає. Знову ж таки, повертаючись відповідно до контролю за територією, я думаю, що ми просто на початку, взагалі на початку, якщо, скажімо, я вийду в іншому статусі, я хочу всіх сказати, що ну, Пішнянський парк став парком. І давайте з тим рахуватися. Пагори, лісівники, бандити, всі з тим. Я кажу, ну, дивимося харяні, да? Кажу так, грубо. Тому що, коли мене від 100 метрів від заповідної зони мені приспають, мені не приїздить. Тому я думаю, ми не будемо дивитися. Добре, дякую. Ви постійно під час своїх презентацій перераховуєте різних представників, напевно, громадян України за своїми статусами. Ну і звучить певна критика, але Національний природний парк він не може розвиватися в вакуумі, не контактуючи з органами місцевого самоврядування. Ви ведете активно свою сторінку в соціальних мережах. Але директор Національного природного парку – це не тільки природоохоронець, не тільки екологічний активіст, не тільки еколог за покликанням, а передусім управлінець. І є управлінські кроки, рішення, впорядкування земель, впорядкування територій, визначення меж, взаємодія з місцевими громадами. Чи плануєте ви далі продовжувати вести от таку політику, як ви вели, з критикою, чи все-таки і тоді навряд чи для вас будуть відкриті двері до органів місцевого самоврядування? Чи ви будете шукати якийсь, наскільки у вас налагоджена взаємодія з органами місцевого самоврядування? Одна з причин, чого я тут, тому що місцеві громади сказали собі вже гідні, тому що ти нам теж певно. Друге, я думаю, що люба критика, вона повинна сприйматися правильно, тому що дійсно, коли спілкувалися із критиканством, і критика, зовсім різні речі. Коли ми говоримо, що є така проблема, то дивіться, є скептика забруднення. Да? Це проблема в тому числі і міста, тому що людям немає де відпочивати. І якщо ми через позабюджетний фонд чи ще десь знайдемо і вирішимо цю проблему, то це і для громади не має. Я думаю, що громада розуміє, що ну, це ваша територія, ми там живемо. Я ж не приїхав в Нью-Йорк і кажу, от у вас тут хорошо чи також з вашого, я продовжу,
нашу розмову. Також ви звинувачували Мінприроди Державну екологічну інспекцію в бездіяльності, коли було виявлено, здається, цієї весни рештки лося. На початку ви сказали, що лосів на Чернігівщині взагалі майже не залишилося. При тому в вашій біографії вказано, що ви працювали в Державній екологічній інспекції по місту Ніж. Будь-які звинувачення, можливо, навіть виявлені факти, вони мають бути підтвердженням правоохоронних органів. Чим завершилася ця історія з виявленими рештками? Це з ваших слів та інформація, яка була оприлюднена в соціальних мережах? На жаль, до цього часу я не знаю, може далі ні. Але, на жаль, корупційні органи, то відносяться навіть дуже спокійно. Тобто, якщо, скажімо, знаходиться. Тут я думаю, що треба буде якось міняти актуалізацію відношень з правоохоронними органами, тому що якщо знаходиться, скажімо, рештки якоїсь тварини, то ви розумієте, що їм це потрібно. Для них це просто лишні вісні. Тому я думаю, що треба якось міняти цю систему. Якщо можна продовжити питання, бо тоді своїх соціальних коментарів, соціальних мережах, щоб не звинувачували Мінприроди, і в мене зокрема. По цій історії. Я не звинувачую. Ми можемо підняти всю цю переписку. Я вам порадив тоді звернутися, я не порадив, я сказав, яке варто вирішити питання, звернутися в ДЕІ і правоохоронні органи. Ви звернулися? Ви не звернулися? Я не звернувся. Простіше було написати коментарі когось поплю. Я вам розповів. Але дуже коротко. Так, 2 секунди. От я, скажімо так, час від часу користуюсь економикою. Ставлю мусорники. Мені вже позвонив, сказав собі, що, пожалуйста, не став ці мусорники, ти нам надоїв своїми мусорниками. Я відповім на питання про це? Ні. У мене таке питання конкретне. У вас дуже цікаві пропозиції прозвучали. Продовж 2012-2015 року з вашим географічним довідки ви були заступником директора Гонтонознавця Мічнянського міського парку. Це друга особа після директора. Що вам тоді завадило реалізувати такі чудові ідеї? І які ваші три досягнення на цій посаді? Три досягнення наші мною організовані наукові дослідження були, фактично всі наукові дослідження. Це не компетенція головного предназначення, перепрошую. Хорошо, що наукові дослідження не потрібні. Перше. Друге. Фактично ми почали відгоджувати систему охорони, але ті два плани, які існують в парку, сказали, Сережа, сіді і не рипайся. І закінчилося там, що просто не рипайся. Ми говоримо про те, що директор Національного природного парку має бути також управлінцем. У нас у житті бувають ситуації, коли нам хочеться вирішення проблеми тут і зараз. Але є законодавчі шляхи. Ми постійно вже третім і четвертим питанням підходимо, що занадто багато емоцій. Потрібні також раціональні кроки. І відводиться до того, що правоохоронні органи, законодавча база – це частина нашої держави. У мене така пачка відповідей з прокуратури, з НАБУ, з СБУ, всіх рівень, починаючи від районної до Луцяна, по ситуації попав. Ще одне питання, що можна? Дуже коротко говорила про браконьєрство, знову ж таки, з вашої біографічної довідки. Ми знаємо, що ви чудовий, дуже талановитий фотограф. Продовж 2006 року, 6 років, ви були бильдредактором і фотографом журналу «Зброя та полювання». Я цікавий ваше відношення до полювання, в тому числі ПЗ. Полювання ПЗ категорично ні. Це не обговорюється ніяким чином. Я вже сказав, ПЗФ – це місце для життя священника. Полювання, якщо до полювання, то це прямо? Дивіться, я правильно розумію, ви пропагували полювання в цьому журналі, будучи редактором? Чи це якийсь мистецький такий естетичний журнал? Полювання, це правильно. Я не читав цей журнал, але, судячи по назві, це не зовсім екологічне видання. Дякую. Ви відповідаєте? Звичайно. Справа в тому, що мистецтві є дуже різні, по-перше. По-друге, вся мистецька література, особливо високоякісна література, вона виховує. І гарно написана стаття, вона з точки зору охорони природи робить набагато більше, чим новий дядька, і тут ти його мордою, що так не можна робити.
Я перепрошую, якщо можна, перетворювати, я дозволю собі задати питання. Прозвучала одна проблема в вашому виступі, як на мене, дуже серйозно, але не прозвучали шляхи вирішення. Це піхіпулювання, ви сказали, грибарі, якось актуалізували. І жодного слова, яким чином не вирішити. Просто, я це початку я не вважався. Значить, це ми, знову ж таки, схема така. Ми, я думаю, що потрібно, щоб були закриті дороги. Є дороги магістральні, по яким можна їхати. Тобто, що вам дороги. По-друге, відділення парку ГБ, є певні правила. Тобто, там прийшов, підняв під стенку, відділив. Так, прошу, дали двоє до останні запитання. Скажіть, будь ласка, дивіться, ви говорили про близький контакт з тваринами. Ви мали на увазі диких тварин, правильно? Дикі, з дикими тваринами близький контакт мається на увазі на візуальні. Якщо ви тобто не... просто спостереження здалеку? Так, так. Ага. Просто побачити і отримати якби емоцію від того. Добре, дякую. Доброго дня. Доброго дня. Підійдіть, будь ласка, трохи ближче до мікрофону. 21 квітня 2004 року президентом України був підписаний указ про створення Чернявського національного природного парку. Загальна площа становить 9,7 тисяч гектарів, в тому числі 4,7 тисяч гектарів – це земель, надані постійне користування, та 5 тисяч земель, це без вилучення володимих категорій. З них це дендрологічний загальний парк загальнодержавного значення Трасинець, 2004 гектари, та Приморське державне лісове господарство, підприємство 4,8 тисячі гектарів. Парк включає заповідну зону, зону регульованої рекреації, стаціонарну зону стаціонарної рекреації та господарську зону. Загалом з мети створення парку можна визначити головні напрямки розвитку. Це охорона території, забезпечення належного природного захисту території, контроль водних екосистем, збереження пралісів, планування біотехнічних захистів, організація наукових досліджень і спостережень, проведення екологічної освітньої виховної роботи, рекреаційно-туристична діяльність. Важливим та пріоритетним завданням є збереження рідкісних рослинних угрупувань та представників фауни, оскільки одним з головних показників цінності території є різні рівні біологічного різноманіття. Реалізація завдання сприятиме збільшенню потоків відпочиваючих, поліпшенню рекреаційної діяльності парку і як наслідок можливості отримання прибутку від надання послуг, пов'язаних з екотуризмом. У уяві людей відклалось поняття вседозволеності та вилучення будь-якого природного ресурсу та природного користування. Якщо першим етапом спільної співпраці з місцевим населенням стало підписання 5 липня 2018 року меморандуму про співпрацю між Чернявським національним природним парком та громадськими організаціями Чернявщини. Сторони зобов'язуються організовувати, приймати участь та інформаційно підтримувати проведення спільних природоохоронних заходів, екологічних, еколого-освітніх та інших заходів, спрямованих на охорону та збереження природи і Чернявщини. Наступним етапом має бути розподіл функціональних можливостей серед учасників та членів організації. Це участь у спільних рейдах, пасивний їх нагляд за територією парку, висвітлення подій в соцмережах, допомога інформування населення про обмеження природокористування.
Дуже дієвим є регулярні спільні рейди, виїзди з представниками екологічної інспекції, поліції та залучення громадських організацій. Це саме робота з громадськими організаціями і їх допомога. Останнім часом, на жаль, браконьєри значно випереджають за технічними можливостями Державної служби охорони. Для ефективної роботи працівників служби охорони парку обов'язково мають бути забезпечені необхідними засобами. Засоби зв'язку, радіостанції, в автомобілі охорони мають бути влаштовані GPS-трекери, оптичні засоби та фотопастки. Фотозахист від браконьєрів, мисливців чи лісорубів є стратегічним завданням, тому слід приділити цьому особливу увагу. Чим краще буде реалізовано це завдання, тим швидше поняття браконьєрства зникне з традиційного природокористування місцевих жителів. Обов'язковими є регулярні рейди щодо попередження розвитку стихійних звалищ, стихійних пожеж тощо. Забезпечення належного протипожежного захисту території. Пожежна безпека в лісі повинна забезпечуватися проведенням профілактичних заходів, оперативного виявлення і ліквідування лісових пожеж на території лісового фонду. Організація протипожежної діяльності спрямована на попередження прояву або швидку локалізації пожеж у межах паркової території, оскільки будь-яка пожежа призводить до матеріальних і моральних збитків як для парку, так і для місцевих жителів, як споживачів природних ресурсів. З цією метою слід проводити розробку найбільш ефективних оперативних пожежних планів, встановлювати регламенти роботи лісопожежних служб в залежності від пожежної небезпеки і фактичної займистості лісів. Контролювати дотримання правил пожежної безпеки, проводити регулювання відвідування лісових урочищ, інформування населення в засобах масової інформації про пожежну небезпеку. Також необхідним є розвиток мережі протипожежних водойм. Особливу увагу слід приділити проведенню регулярних практичних протипожежних тренувань. Контроль водних ОКС-систем. Здійснення моніторингових досліджень стану якості водних екосистем та гідрохімії водойм дозволить попередити та запобігти хімічного забруднення лісноводних водойм. Виконання завдання передбачає щомісячні протягом всього року відбори проб води та проведення їх аналізу. Візуальне спостереження і запобігання скидку прісноводній водойми шкідливих речовин місцевими населеннями та фермерами. В першу чергу сільгоспугідь. Збереження пралісів та інших корінних лісових природних комплексів. На території Чнянського парку зареєстровано види, що належать до індикаторів старих малопорушних лісів. Одним з видів є індикатори пралісів. Знахідки можуть свідчити про наявність на території парку ділянок під малопорушеними умовами та таких, що зазначають незначного антропогенного навантаження. Головним завданням є забезпечення охорони місця знаходження. Проведення планування біотехнічних заходів. Значного негативного впливу дикі тварини зазнають з боку природних та антропогенних чинників. При відповідному застосуванні біотехнічних заходів вдасться значно зменшити негативний вплив багатьох негативних екологічних факторів. Такими заходами є це створення штучних переходів через канали та канали із забезпечення вільних міграцій для забезпечення вільних міграцій переміщених тварин, будівництво штучних гніздування птахів, кормовіти захисні посіви, а також посадки планетарічних порід, штучна зимова підгодівля диких тварин, порудження тимчасових водопоїв, покращення доступності кормів та до водопою. Поблизу місць підгодівлі та на переходах важливим є встановлення фотопасток, які нададуть можливість незалежної стану погоди доволі точно визначити чисельність тварин у місцях їх підгодівлі. Організація наукових досліджень і спостережень за станом природного середовища.
Саме літопис природи є основним як науковим, так і природно-історичним документом у парку. Введення літопису дає змогу аналізувати динаміку ходоабіотичних і біотичних показників, фенологічних баз тощо. Організація спеціалізованих наукових досліджень в результаті має показувати унікальність даного парку, відмінність їх від інших територій та особливості його рослинного та тваринного світу. Для виявлення такої унікальності необхідні дані наукові дослідження. Поповнення та утримання наукових фондів дасть можливість накопичувати, систематизувати та утримувати науковий матеріал з метою проведення аналітичних наукових досліджень, підготовки наукових кадрів для подальшої роботи, проведення екологоосвітньої і виховної роботи серед школярів і студентів. Підготовка та видання наукової друкованої продукції вирішує основну проблему – оприлюднення і популяризацію наукових досліджень і здобутків науковців в парку. Це є обов'язковою складовою наукової діяльності, а показником її ефективності виступає кількість опублікованих наукових праць та їх якість. І проведення екологічної освітньо-виховної роботи. Інформаційне забезпечення екологоосвітньої діяльності сприяє популяризації парку, охоронної території, наукової екологоосвітньої установи. Це завдання заходу в його межах необхідно реалізовувати та поширювати інформацію серед населення з метою залучення його до рекреаційної екологоосвітньої діяльності. Екологічна освітня виховна робота працівниками відділу рекреації та екологічної освіти парку Ічнянського національного природного парку загалом проводиться з учнями навчальних закладів Ічнянського району. Організація співпраці з освітніми закладами та державними установами міст сусідніх районів та районних центрів, це Ніжин, Прилуки, це одне з стратегічних завдань, що забезпечує доступ до екологічної інформації та вирішує проблему популяризації публічності парку як природоохоронної, науково-дослідної, рекреаційної та екологоосвітньої структури. Організація та проведення екологоосвітніх акцій. Це завдання є ключовим у екологоосвітній діяльності парку і спрямоване на популяризацію екологічних знань серед населення, особливо серед людської молоді. Більшість акцій проводяться в межах власної території і на власних прикладах, що суттєво підвищує рівень засвоєння отриманої інформації. Публічність дає змогу меншими фізичними зусиллями довести наявну інформацію про парк, особливості його діяльності та унікальність до більшого числа населення регіону, в основному засобами масової інформації та електронними мережами. Багато фоток я використовую саме з регіонального шахтного парку, де саме я часу є, щоб наочно показувати свою діяльність і можна було представити вам просто. Рекреаційно-туристична діяльність. Розвиток рекреаційно-туристичної діяльності Ічнянського національного природного парку має забезпечити підвищення рівня екологічної свідомості, підвищити фінансову стійкість установи шляхом забезпечення надходжень від реалізації рекреаційно-туристичних послуг. Для досягнення поставлених цілей має бути створено на території Ічнянського національного природного парку мережа об'єктів туристичної інфраструктури. Це туристичні маршрути для різних способів пересування, тобто пішохідні, велосипедні, автомобільні. Обов'язковим є маркування стежок, розміщення вказівників на маршрутах та стендів з інформацією про територію парку, план-схемою, вказаними об'єктами, місцями відпочинку, наявними маршрутами та іншим.
що дає змогу відпочиваючим ознайомитись маршрутами, місцями відпочинку, умовами та правилами поведінки в лісі. Екологічні стежки, туристичні об'єкти, пункти інформаційного та побутового обслуговування туристів та місця короткочасного відпочинку мають бути обладнані альтанками, місцем для вогнища, місцем для намитів та сміттєвих пунктів. Перелік об'єктів інфраструктури є необхідною базою для організації туристичної рекреаційної діяльності і дає можливість здійснювати контроль потоку туристів. Природні умови території виділяють основні види потенційних рекреаційних занять на території парку. Це любительська риболовля, збирання грибів та ягід, відпочинок із елементами активного туризму, пішохідні прогулянки, лижні прогулянки, мандрівки з використанням екологічних видів транспорту, велосипедний, гінний, відвідування місцевих ярмарок, етнофестивалів тощо. Екскурсії із відвідуванням визначених місць та тих цікавих природних об'єктів парку, екскурсії з спостереження за птахами, екскурсії на базі екологічного центру парку, екскурсії по екологічних стежках парку. На території парку в зоні стаціонарної рекреації є будівлі, що можна використовувати як для довгострокового відпочинку, тобто практично є всі умови для комплексного відпочинку протягом всього року. На території парку, вибачте, необхідними є наявність на базі парку спортивного приладдя для активного відпочинку, це бігові лижі, велосипеди, вудки та для спортивного лову риби, м'ячі тощо. Для формування регулярного потоку туристів необхідно умовою є рекламування туристичних об'єктів парку серед потенційних відвідувачів та можливих партнерів з туристичних фірм, місцевих готелів, кафе, перевізників. Забезпечення розповсюдження інформації про послуги парку та туристичні об'єкти парку та їх характер визначається характером цілових груп, на які спрямована дана інформація. Способами поширення даної інформації є поліграфічна продукція, встановлені інформаційні, рекламні щити через мережу інтернет, сайт, сторінки у соцмережах, через зацікавлені організації, неурядові організації, ЗМІ та інше. Дякую за увагу. Дякую вам. Колеги, прошу запитання. Давайте, Михайло, задавайте. Це не одна традиція. Скажіть, будь ласка, Дмитро Михайлович. Ви зараз працюєте директором комунального закладу регіонального шахтний парк Ніжинця. Ви не так давно працюєте, з 16-го року, так, по-моєму? Скажіть, будь ласка, а чи не задовольняє вас ця посада? Які, можливо, у вас проблеми? Чи навпаки, досягнення? Ну, більш, скажімо так, досягнення, тому як згідно проєкту організації більше заходів вже виконані. І є основна проблема, що штат одна одиниця, це я. Тобто, і це загалом стає словом. Так, да, дуже складно, і фінансування, ну, тобто, на бензин, на паливо у мене навіть виділено зі своєї зарплати, скажімо так. Так що, отак. От. Загалом, багато можна було досягти, це якраз організації, співпраці з організаціями молодіжними, волонтерськими, ну, іншими якими організаціями, якраз я в них поки бачу дуже суттєву підтримку, не на безоплатних основах, дійсно нам вдалося це всього досягти. Тобто на якихось відносинах, на розуміннях, коли організації розуміють і нашу, скажімо так, діяльність і наш напрямок. Тому Кишнянський національний природний парк достатньо немалий за розмірами своїх площ, і, звісно, йдеться так само про охорону цих територій, особливо від недобросовісних користувачів чи так званих браконьєрів. У вас є досвід роботи інспектором охорони ДП «Кралісто»? Да, ну. Тобто, вже якісь є розуміння, да?
що охорона потрібна, в природоохоронній сфері вона особливо потрібна. Яким чином ви бачите боротьбу з браконьєрством на території Ічнецького національного природного парку? І чи на ваш погляд ви дивилися по кількості штатних одиниць, чи достатньо по кількості державної охорони для того, щоб охороняти такі території? І які можуть бути методи, шляхи, інструменти охорони цих територій? Стосовно охорони території, у нас є дуже великий, так як ми на цьому робимо великий акцент в регіональному шахтному парку Ніжинський, тобто там 6 тисяч гектарів саме у нас. І дійсно є великий досвід по роботі якраз з громадськими організаціями, тому що вони дуже допомагають в цій роботі. Налаштування співпраці навіть із мисливцями, які були проти створення регіонального ландшафтного парку. Тобто вони навіть ці всі території, вони для себе закреслили, все, у нас є території, вони тобто незаконних дій ніяких не відбувають, але допомагають нам у боротьбі з браконьєрством. Тобто не кількість штатних одиниць тут вирішує все завдання. Тобто правильно спланована співпраця і правильні напрямки дій, то це є основним показником у цій боротьбі з браконьєрством саме. У нас є досвід доведення постійних, тобто намагаємось практично завжди завершити до логічного завершення ту справу, яку почали. Тобто якщо у нас там було ручна справа на початку 2017 року вбивство лося не на власній території, а поряд на території Мінського району. З двома мільйонами, можливо, пам'ятаєте, це та ситуація, коли нам дійсно вдалося і бути присутніми і на судових процесах, і тобто довести до кінця, що дійсно було накладання штрафу і виплачена компенсація. Тобто. Дякую. На ваш погляд. Прошу. На ваш погляд, яка взагалі роль Ічнянського національного природного парку для самої Чернігівщини? Ми нерідко бачимо такі ситуації, що громади на місцях, не обов'язково на Чернігівщині, вони не знають, що вони знаходяться на території національного природного парку, взагалі яке його завдання для самої громади. Саме напрямок популяризації парку, це також є один з основних напрямків, із тих напрямків, коли люди знають, що у них є, що у них тут робиться, і ця відкритість і прозорість цієї структури, і коли вони самі приймають участь, тобто, я ж проговорював за підписаний меморандум, тобто тоді вони, громадські організації, і самі намагаються донести ту інформацію, де вони приймають участь, де вони роблять якийсь вклад, і цим популяризуючи це все. А загалом інформації, я бачу, що замалувато для Ічнянського парку. Тобто, наскільки в регіональному ландшафтному парку створювались і зазначення людей в Google, на всіх інтернет-ресурсах я намагався показувати, яка наша діяльність і висвітлював її. Тобто це паспортизація екологічних стежок, надання цих паспортів в різні туристичні фірми. Тобто я бачу так цю діяльність, і її треба проводити обов'язково. У мене питання. У вас є подяка проєкту збереження та сталого використання торфовищ 2017 рік, якщо можна кілька слів про це? Так, саме регіональний ландшафтний парк Ніжинський, він створений згідно проєкту ООН, який розроблявся на теренах Ніжинщини. І основні завдання, тобто були три компоненти, три напрямки проведення цієї грантової допомоги, тобто це екологічна, економічна і екологічна, економічна і освітня. Тобто це
був прийнятий ряд заходів на меліоративній системі Смолинки, був прийнятий ряд заходів для забезпечення постійних пожеж на торфовищах. Тому як там багато було нюансів при засухах, постійно були у нас проводилися пожежі торфовищ і продовжувалися вони до навіть і не до весни. Зараз рівень води піднятий, все нормально. Ну, скільки вже після проведення цієї роботи, то зараз цього не відмічаємо. Заряд підпалює все одно, проблема є з аграрними компаніями і з людьми, які випалюють, це дійсно є. Але загоряння саме торфяників немає і вода тримається в каналі. Дякую. Ще питання? Назвіть, будь ласка, таке наше на завершення питання практично. Назвіть, будь ласка, три практичні кроки, які ви зробили протягом найближчого року в разі призначення вас на посаду директора Національного природного парку для того, щоб і колектив, і громада зрозуміла, що є управлінець, є менеджер, який може управляти цими територіями і відповідати за них. Дякую за запитання. Основні напрямки, як ми проговорили, це популяризація парку. Я думаю, за рік це все вийде на рівень, охорона парку і рекреаційна туристична діяльність. Тобто це ті кроки, які можна щось змінитися за рік. Дякую. Дякую вам. Дякую,